Так, сьогодні у нас з вами тема лекції платформа Java і пам'ять Java. Ну, оскільки ми там певний час сьогодні витратили на організаційні питання, то перша лекція, вона зазвичай не дуже обширна і зачіпає таку тему, яка іноді є важливою, хоча б з точки зору того, коли ви там відлагочите програму, у вас деякі виникають ексепшени, і для того, щоб розуміти, чому вони виникли, ми сьогодні от якраз цю лекцію розглянемо. Нагадую вам, що в першому семестрі ми з вами будемо вивчати все, що пов'язано з Java технологіями. Технології у нас, частина з технологій у нас буде з вами початкова, це називається воно Core Technologies, такі технології, які вбудовані в платформу Java. Ну, наприклад, ми з вами будемо розглядати рефлексію сьогодні, от трошки розглянемо платформу і яким чином там влаштована пам'ять. Що ми там ще з вами будемо розглядати такого? Далі будемо з вами розглядати технології, які вже якби і частково вбудовані в платформу, і треба для того, щоб з ними працювати, додаткові бібліотеки підключати. Ну, наприклад, такі як JDBC, робота з базами даних, тоді технології роботи з базами даних більш високого рівня. Ну, а далі будемо розглядати веб-технології, тому що Java, вона активно використовується для створення веб-застосунків. Тому з вами розглянемо, яким чином можна створювати веб-застосунки з допомогою Java. І там в кінці ще, якщо вистачить часу, то подивимося ще про Spring Boot, яким чином з допомогою його можна створювати різні застосунки також. Тему, яка стосується... Ну, зараз ми з вами будемо монолітну архітектуру розглядати, тобто у нас буде одна система. Там, так. Можна я переб'ю? Там, якщо що, навіть якщо зарахуватися, то теж пише, що ви не належите до групи. Та-та-та, то мені треба там конфігурацію поміняти, і тоді це. Ви поки що реєструйтеся, щоб у мене список студентів був, я там конфігурацію поміняю, і тоді вам воно стане доступне, добре? Так. Значить, ми з вами будемо більшу частину часу вивчати монолітну архітектуру. У нас буде одна система, яка буде там взаємодіяти із, наприклад, там, з базою даних, або будуть системи між собою там в останніх лекціях взаємодіяти, і будемо розглядати, яким чином можна інтегрувати ці системи. От, але зараз все йде до того, що майже всі системи, вони будуть мікросервісні, ну, вони є мікросервісними, тобто цю частину ми з вами розглядати в рамках даного курсу не будемо, тому що у нас там далі десь є ще курс спеціальний для того, щоб створювати такі мікросервісні системи. І, в принципі, все те, що ми будемо розглядати в рамках даного курсу, воно буде актуальним і для мікросервісної архітектури, тому що технології використовуються майже скрізь одні і ті ж. Давайте поговоримо про те, що, які середовища програмування можна використовувати. В принципі, можна використовувати для того, щоб мінімально здати лабораторні роботи, Eclipse. Я не знаю, ви вже використовували Eclipse чи ні, у вас ж було ООП. Я надіюся, було, що так. Ви використовували, скоріше за все, Eclipse або IntelliJ IDEA можна також використовувати. Я не знаю, ну, не впевнений, чи Community Edition IntelliJ IDEA нам достатньо буде для того, щоб зробити всі лабораторні роботи, тому що там в Community Edition, наскільки я пам'ятаю, там немає плагінів для того, щоб можна було працювати з веб-технологіями. Але я думаю, що IntelliJ IDEA вони дозволяють, ну, надають ще студентську ліцензію, тобто ви там можете їм написати, сказати, що ви студент, особливо якщо у вас ж є в університетський аккаунт на мил. Якщо ви з того аккаунту напишете, там на вас домен є stucn.ua, і по цьому домену можна визначити, що
ви є студентом, і вам можуть надати студентську ліцензію на IntelliJ, якщо ви, звісно, її використовуєте. Ну, а так, в принципі, Eclipse буде достатньо. Він, можливо, не такий гнучкий, як IntelliJ, там треба буде додатково доставляти якісь плагіни для того, щоб, наприклад, ну, я не знаю, яка там зараз збірка, але, наприклад, ми там будемо працювати з Gradle, то, можливо, плагіни для Gradle треба буде доставляти. Ну, в принципі, Eclipse буде достатньо для того, щоб лабораторні роботи зробити. Так, далі перейдемо до самого матеріалу. Будемо з вами вивчати платформу Java і повинні знати, що таке платформа. Ну, платформа це, в принципі, середовище виконання програми, все те, що визначає особливості розробки виконання програмного коду. Що відноситься до платформи Java? Платформа Java це є програмна платформа. Тобто, наприклад, якщо ми з вами розглядаємо ну, Java в рамках того курсу, який ми з вами вивчаємо, то це є програмною платформою, тому що вона встановлюється на вашу систему, незалежно від того, яку систему ви використовуєте, то Windows, Linux чи macOS, вона встановлюється в вигляді програми. Ви там встановлюєте цю програму, і що входить мінімально до цієї програмної платформи? По-перше, це віртуальна машина. І по-друге, це мінімально це інтерфейс прикладного програмування API Java. Тобто є якась віртуальна машина, яка буде виконувати той код, який ви написали, і є набір бібліотек, якими ви можете мінімально користуватися без додаткового встановлення цих бібліотек, які можна використовувати для того, щоб ці програми створювати. Так, а хто мені скаже, до речі, якщо вам на минулому курсі розказували це чи не розказували, для чого взагалі використовується ця віртуальна машина Java? Що вона робить? Хтось знає, хтось може мені сказати? Ні? Прям ніхто не знає? Добре. А хто знає, що таке кросплатформеність Java? Як вона забезпечується? А мене, до речі, чутно взагалі чи ні? Наче чутно. Так, чутно, чутно. Чутно, чутно. Добре. Ну, давайте я вам тоді розкажу, якщо ніхто не каже. Значить, Java вона створювалася як мова програмування кросплатформена. І в принципі існує можливість створювати Java застосунки для різних платформ. Якщо ви, наприклад, знаєте, то ви ну, можливо, ви користувалися Java застосунками, написаними під ваш мобільний телефон. Не знаю, зараз це активно використовується чи ні, але в мої часи, коли єдиним засобом запуску програм на мобільному телефоні фактично була Java, то таких застосунків було досить багато. Тобто Java застосунки можна створювати в принципі під різні мобільні пристрої і під різні операційні системи. І той застосунок, який написаний, наприклад, під операційну систему Linux, він може за певних обставин, не завжди, але за певних обставин можна запускатися на інших операційних системах. Тобто таким чином забезпечиться кросплатформеність, і ця кросплатформеність якраз і забезпечиться за допомогою віртуальної машини. Тобто у вас є якийсь, от ви написали код на мові програмування Java. Далі ви використовуєте компілятор для того, щоб цей код перетворити на мову, зрозумілу для цієї віртуальної машини. Мова ця називається байткод. Тобто ви відкомпілювали, у вас в результаті вийшов байткод. Це своєрідний асемблер. Ну, тобто асемблер ви, я не знаю, вчили чи ні, але це своєрідний асемблер, який розуміє віртуальна машина. І ви цей код подаєте на вхід цієї віртуальної машини, і вона цей код читає рядок за рядком і його виконує. Тобто, і відповідно, віртуальна машина для кожної операційної системи повинна бути своя. Тобто, наприклад, для операційної системи Windows має бути
створена своя, ну, вже створена своя операційна, своя віртуальна машина. Якщо, наприклад, це у нас операційна система Linux і Linux-подібні системи, то там своя віртуальна машина. І от фактично той самий байткод ви подаєте на вхід різних віртуальних машин, і вони його виконують і перетворюють на команди вже відповідної операційної системи. Ну, на команди, наприклад, Linux або Windows. Чому я сказав, що майже завжди це працює? Тому що іноді в вашій програмі використовуються бібліотеки, які спеціально створені для того, щоб працювати під певною операційною системою. Ну, наприклад, якщо ви створюєте застосунок десктоп, то ви там, наприклад, я не знаю зараз в лабораторних роботах це використовується чи ні, але коли ми лабораторні роботи робили, то там використовувалася така технологія, яка називається Swing. Swing – технологія для створення десктоп-застосунків. Там був набір візуальних компонентів, і ви могли там на форму розставити ці компоненти і прописати для них логіку. І, в принципі, така бібліотека, вона працювала під будь-яку операційну систему. Але існують візуальні бібліотеки, які можуть працювати тільки під певною операційною системою. Ну, наприклад, є набори бібліотек для створення візуальних інтерфейсів, які будуть працювати тільки під операційною системою Windows або тільки під операційною системою Linux. Тому, коли ви створюєте застосунок і хочете, щоб він був кросплатформеним, то треба мати на увазі, що ви повинні обрати ще такий набір бібліотек, які будуть також кросплатформеними і будуть працювати під різними операційними системами. Ще треба зробити таку ремарку. Я вам сказав, що Java застосунки вони можуть виконуватися і, наприклад, під управлінням мобільних пристроїв. Там також є своя віртуальна машина, але через те, що мобільні пристрої можуть значно поступатися тим ну, стандартним операційним системам і їх можливостям. Я знаю, що зараз вже ну, існують такі мобільні пристрої, які можуть навіть перевищувати за потужністю персональні комп'ютери, але ну, це фактично це є персональний комп'ютер. А ще досі існують і пристрої, які в принципі є не такими потужними, і для того, щоб там якусь програму створити, то її можна створити якраз під управлінням Java, і там буде встановлена мінімальна віртуальна машина, і там цей застосунок буде виконуватися. Так от, якщо ви будете створювати застосунки під такі мобільні пристрої, то також там треба мати на увазі, тому що там своя версія віртуальної машини встановлена, з якої виключено багато дуже функцій, які б, наприклад, працювали в стандартній операційній системі. Зараз от ми з вами ще подивимося, що таке віртуальна машина, що таке інтерфейс прикладного програмування. Ну, віртуальна машина це є підсистемою, що виконує команди, і команди генеровані компілятором Java. Тобто я вам вже розказав, що ви написали клас на Java, а тоді цей клас він перетворюється фактично в байткод. Байткод, якщо ви знаєте, то після компіляції у нас утворюються файли з розширенням клас, і якщо ви відкриєте ці файли, то ви побачите там всередині байткод. Ну і бачите, що ця Java, вона може бути вбудована в різні програмні продукти, в операційні системи, веб-браузери, ну і так далі. Тобто це от з допомогою цієї віртуальної машини якраз забезпечується крос-платформеністю у нас. Так, і інтерфейс прикладного програмування це фактично набір бібліотек, які виконують схожі завдання. Ну, наприклад, що у нас відноситься до цього інтерфейсу прикладного програмування, він ще називається Core Java. Ну, наприклад, ви
працювали з колекціями. І у нас там для того, щоб працювати з колекціями, необхідно підключити пакет Java Utils. Якраз Java Utils, він знаходиться в цьому наборі бібліотек, і ви фактично підключаєте цей Java Utils і можете працювати з будь-якою колекцією, яка вам потрібна. Механізми роботи рефлексії також входять до набору цих бібліотек. Механізми роботи з потоками, тобто багатопоточність також входить в core Java. І в принципі там ще багато чого входить, і цей набір він достатній для того, щоб можна було якусь мінімальну програму створити. Далі поговоримо з вами про сімейство технологій, те, що я вам розказував, що є взагалі різні віртуальні машини і різні набори джав. В залежності від необхідності ви можете використовувати ту чи іншу те чи інше сімейство Java. Ну, наприклад, один із самих простих це Java SE, Java Standard Edition, який в собі якраз має цей стандартний набір бібліотек, який дозволяє вам створити мінімальну програму. Ну і ви, скоріш за все, коли вивчали ОП, ви якраз Java SE використовували для того, щоб створювати, для того, щоб реалізовувати ті програми в рамках ваших лабораторних робіт. Тому, так, далі у нас є Java EE, Enterprise Edition, ця Java EE, вона в собі містить технології, які дозволяють нам створювати, ну тут написано програмне забезпечення рівня підприємства, але основна відмінність Java EE від Java SE полягає в тому, що ви можете з допомогою Java EE створити веб-застосунки фактично. Тобто ті застосунки, які можуть працювати десь на сервері. Там до Java EE, наприклад, відносяться сервлети і JSP сторінки. От, ну і в принципі це от якраз використовується Java EE для створення таких веб-застосунків. Java ME Micro Edition, я вам розказував, використовується для мобільних телефонів і вбудованих систем. Java FX використовується для створення Rich Client застосунків. Там є набір компонентів візуальних, які можна використовувати для того, щоб створити гарний інтерфейс. І ще є Java Card, не знаю, зараз використовується воно чи ні, для створення застосунків, що працюють на смарт-картах з дуже обмеженим об'ємом пам'яті. Тобто от є такий набір сімейств Java. Ми з вами будемо розглядати в рамках нашого курсу Java SE, Java EE. Ці от три ми не будемо розглядати, бо у нас нема такої задачі. Далі подивимося на платформу Java, які технології до неї можуть входити. Так, ну, тут багато всього. Тут більше воно відноситься до Java Core. Тут бачите, є Java FX ще, AVT, Swing. Це от все відноситься до User Interface Toolkits. Ну, це все воно поширюється зараз допомогою зовнішніх бібліотек. Якщо колись Swing побудований в Java, то зараз він уже йде як зовнішня бібліотека. Бачите, що тут у нас на низькому рівні є Java Language, компілятор, генератор документації, генератор JAR-файлів і так далі. Так, хочу тут просто знайти те, що ми з вами будемо в цьому семестрі дивитися. Ну, наприклад, ми з вами будемо розглядати GDBC. Так. Scripting Sound. XML ми з вами будемо розглядати, технології роботи з XML, різні там парсери і так далі. JarZip. Ну, тут я бачу, що такі технології високорівневі
не дуже розглядаються, тому що далі ми з вами, ми тільки перші, по-моєму, 3 чи 4 лекції будемо з вами розглядати і технології кора, і тут я бачу, що із тих технологій, які до кора не відносяться, тільки GDBC знаходиться. Давайте далі рухатися. Ще сьогодні з вами поговоримо про структуру пам'яті в Java, і що вона складається, яким чином чиститься, виконується очистка пам'яті. Тому що це є важливим, якщо, наприклад, ви створюєте застосунок, і у вас там можуть виникати різні ексепшени, пов'язані з недостатнім об'ємом пам'яті. Особливо часто буває тоді, коли, наприклад, ви створюєте дуже багато об'єктів, і у вас закінчиться пам'ять. І для того, щоб приблизно знати, яким чином ці проблеми можна вирішити в вашій програмі, то ми розглянемо таку невеличку підтему, яка називається «Структура пам'яті». І про збірники сміття трішки поговоримо. Значить, пам'ять в Java, якщо ви знаєте, вона складається з динамічної частини і не динамічної частини. Тобто у нас є heap і non-heap. В принципі, якщо подумати, то самий простий спосіб реалізувати пам'ять – це взяти такий величезний масив, і в цьому масиві можна просто зміщувати індекс, розміщувати там всередині якісь об'єкти, тримати десь там, запам'ятовувати цей індекс, де знаходиться кінець динамічної пам'яті. Тоді, коли нам треба виділити пам'ять під новий об'єкт, то просто цей об'єкт переміщувати. Але, наприклад, виникають проблеми з тим, що якщо нам якщо у нас пам'ять закінчиться, то нам якимось чином десь її треба буде шукати. І коли, наприклад, у нас деякі об'єкти виходять з області видимості, тоді ми ці от місця, зайняті цими об'єктами, маємо якимось чином звільнити. О, там є різні способи управління такою пам'яттю. Якщо ви вивчали структури даних, то ви там знаєте, що є різні способи управління такими структурами даних. От, але в Java, в принципі, пам'ять, вона не є, ну, не є лінійною, оскільки дуже часто виникає необхідність звільняти пам'ять, і ці от об'єкти, які займали раніше місце, їх також треба якимось чином видаляти. Тому вирішено було створити ієрархічну пам'ять, яка складається із трьох частин, фактично. Динамічна пам'ять. Це у нас три частини пам'яті. Hidden Space, Survivor Space і Old Generation Space. Значить, для чого у нас пам'ять ділиться на три частини? Ну, наприклад, у нас є якісь об'єкти, які ми розмістили в пам'яті. Ви ж всі знаєте, що кожен об'єкт має область видимості. Що для об'єкта у нас в Java є областю видимості, хто мені скаже? Ну, фігурні скобки, ви знаєте? Тобто у нас є знаємо. Фігурна Просто на початку семестру ніхто не хоче розмовляти. Ясно, ясно. У нас є фігурна скобка, якщо ми в рамках цього блоку, це називається блок коду, якщо ми в рамках блоку коду створюємо об'єкт, а тоді цей блок коду закривається, то всі об'єкти, які були створені в рамках цього блоку коду, вони видаляються просто. Ну як, помічається, що вони вже не використовуються. І якраз такі нові об'єкти, вони зазвичай розміщуються в цьому hidden space. Але ми знаємо, що у нас є збірник сміття ще, так? Тобто, якщо ви вивчали C++, то основною проблемою C++ є те, що ви повинні створити об'єкт, а тоді, коли ви вважаєте, що він уже не, ну, вам не потрібен, ви можете викликати в нього деструктор,
І відповідно операційна система цей об'єкт звільняє. Помічає ту область пам'яті, яка була зайнята цим об'єктом, як пам'ять, що не використовується, її можна тоді буде перевикористати для розміщення інших об'єктів. В Java це питання було закрито з допомогою збірника сміття. Він там, я вам ще скажу, коли він запускається. Він запускається періодично і відповідно продивляється різні частини пам'яті, дивиться, які об'єкти використовуються, які не використовуються. І якщо, наприклад, якісь об'єкти не використовуються, а пам'яті вже не вистачає, то запускається такий процес, який називається збір сміття. А збір сміття він полягає в тому, щоб видалити якимось чином старі об'єкти і звільнити пам'ять для нових об'єктів. От якраз нові об'єкти вони розміщуються в цьому hidden space. Якщо об'єкти вони пережили хоча б один збір сміття, то вони переміщуються в пам'ять, яка називається Survivor Space. Ну, Survivor, ви знаете, що типа Survive це вижити, так? Тобто ті об'єкти, які вижили після першої збірки сміття, вони переміщуються в область пам'яті, яка називається Survivor Space. Ну і об'єкти, які пережили дві більше збірки сміття, ну, дві фактично збірки сміття, то вони переміщуються в Tuned All Generation Space. Tuned All Generation Space. Фактично, тут яка стратегія використовується? Стратегія використовується наступна. Ну, вважається, якщо об'єкт знаходиться в пам'яті значний час, то він буде продовжувати знаходитися в цій пам'яті значний час. Тобто в принципі, використовується такий підхід, що старі об'єкти вони будуть в пам'яті до кінця програми знаходитися, тому що вони там пережили одну-дві збірки сміття. От. Ну і ще є permanent generation non-heap і code cache. То це у нас non-heap. Використовується це для того, щоб розміщувати статичні елементи. Ну, код кеш, понятно, що там розміщується закешований, відкомпільований код, тому що нам, коли ми створюємо наш об'єкт, окрім того, що дані розміщувати в heap, необхідно ще і код якимось чином в систему завантажити. От. Ну, зараз ми далі там подивимося, для чого це ще використовується. Ну, давайте от ще подивимося про кожен область пам'яті, що таке hidden space, більш детально. Значить, в цій області виділяється пам'ять під всі об'єкти, що створені в програмі. Тобто зразу тільки об'єкт у нас створюється, він потрапляє в цей hidden space. Ну, і вважається, що більшість об'єктів живе недовго, і якщо, наприклад, у нас проходить збір сміття, то ми дивимося, які об'єкти у нас вийшли з області пам'яті, і ті об'єкти, які вийшли, ми просто з ними нічого не робимо. А ті об'єкти, які не вийшли, ми їх переміщаємо в наступну область пам'яті, і цей от hidden space повністю очищується. Так. І це от відбувається під час minor collection збору сміття. Ще хочу зробити таке зауваження, для чого взагалі зробили ієрархічну модель пам'яті. Її зробили для того, щоб, по-перше, не стискати пам'ять. Тобто, якщо у нас, наприклад, би пам'ять була лінійна, то ми мали б ці всі об'єкти, які не вийшли з області видимості, просто зміщувати на той розмір об'єктів, які вийшли з області видимості. Так ми просто беремо, копіюємо об'єкти, їх значно менше, тому що у нас три області є. В другій області у нас більш довготривалі, в третій області взагалі самі старі об'єкти знаходяться, а в першій області багато об'єктів просто виходять з області видимості, а ті об'єкти, які не вийшли з області видимості, ми їх копіюємо. І такий фактично час на те, щоб зробити цю операцію, значно менше, ніж час, який витрачається на те, щоб це стиснути. Так, і це називається у нас minor collection або швидкий
збір сміття, тому що ми фактично тільки одну область пам'яті очищаємо. Я вам сказав, що я вам ще скажу, коли взагалі запускається цей збір сміття. А збір сміття у нас запускається тоді, коли в коді зустрічається у нас оператор new, нам необхідно виділити пам'ять під новий об'єкт. І якщо цієї пам'яті віртуальна машина бачить, що її недостатньо, тоді якраз запускається збір сміття. І от перший раз, коли запускається збір сміття, віртуальна машина намагається подивитися, а чи є вільна пам'ять в hidden space, тобто чи багато там об'єктів вийшло з області видимості, намагається очистити hidden space, і тоді переміщає ті об'єкти, які не вийшли з області пам'яті, в наступну область пам'яті, а під цей об'єкт пам'ять виділяє в hidden space. Але, наприклад, може бути такий випадок, коли навіть hidden space уже недостатньо, там багато об'єктів не вийшло з області видимості, тоді буде віртуальна машина намагатися знайти місце в ну, фактично, звільнити місце в інших областях пам'яті. Тоді вже у нас буде запускатися minor collection, тобто, вірніше, тут minor, а там далі у нас буде запускатися major collection. Так, далі у нас survivor space. Сюди переміщуються об'єкти з попередньої області пам'яті, як вони пережили хоча б один збір сміття. Час від часу довгоживучі об'єкти з цієї області переміщуються в Tuned Space. І в Tuned Space у нас складаються самі довгоживучі, як я вже сказав. І якщо заповнюється ця область, тоді у нас викликається цей Full Major Collection. Тобто треба буде очищувати повністю пам'ять всю. Так, Permanent Generation, тут зберігається мета-інформація, що використовується в GVM класи методи. І, можливо, ви стикалися з таким ексепшеном, який називається Pergem Generation Space. Тобто, створили ваш застосунок, надобавляли туди дуже багато бібліотек, викликали багато класів, і тоді, хоп, у вас випадає цей Permanent Generation Exception, і якраз він пов'язаний з тим, що у вас дуже багато класів використовується, і всі ці класи, вони просто в цей Permanent Generation Space, вони не можуть бути завантажені. Ну, там це, звичайно, зараз дуже рідко виникає, тому що пам'яті у нас в комп'ютері зазвичай багато, є файл підкачки, і в принципі його зазвичай вистачає для того, щоб все це порозміщати, але якщо ви там зробите тюнінг і зменшите цей Permanent Generation Space, то можете натрапити на такий exception. Я колись, коли пам'яті було не дуже багато, то з таким стикався дуже часто. Ну і код кеш, це використовується для кешування скомпільованого платформи незалежного коду. Так, і ще трошки поговоримо про збір сміття. У нас ще 10 хвилин є. Так, я вам вже розказував про області видимості. І що у нас об'єкти можуть виходити з області видимості, і яким чином взагалі можна порахувати, які об'єкти у нас вийшли з області видимості, які об'єкти у нас не вийшли з області видимості. У нас є два підходи. Перший – це reference counting. Полягає в тому, що кожен об'єкт у нас має лічильник. Якщо ми створюємо посилання на цей об'єкт, то цей лічильник збільшується. І є ще трейсинг. Це ідея полягає в тому, що у нас є якийсь root-об'єкт, і ми для того, щоб визначити
вийшов він з області видимості, ну, щоб визначити, чи вийшов об'єкт з області видимості, чи ні, проводимо так званий трейсинг, тобто проходимо по всіх об'єктах, по їх посиланнях і дивимося, які об'єкти входять в дерево об'єктів, які не вийшли з області видимості, а які не входять, і значить вони вже вийшли з області видимості. Такі от два підходи. В принципі, наскільки я пам'ятаю, вони обидва використовуються в Java. Там це можна, здається, налаштувати, яким чином це робити. Ну, бачите, що тут у нас показується, яким чином у нас робиться трейсинг. Тут у нас от живі об'єкти відмічаються, а ці от об'єкти, які до gcroot не відносяться, то вони просто помічаються як ті, які вийшли з області видимості. І тоді вже буде у нас наш збірник сміття, відповідно дивитися на них і ну, як не переміщати в іншу область пам'яті, як це робиться в Java. Є, я вже сказав, що два типи збору сміття: це minor GC. Це відбувається тоді, коли ми очищаємо наш Hidden Space, коли ще пам'яті досить багато в програмі, і нам інші області пам'яті чистити не треба. І є ще у нас Major GC, коли вже пам'яті взагалі недостатньо, тоді у нас відбувається повна очистка пам'яті. І цей от Minor GC, він доволі швидко відбувається, а Major GC, він потребує додаткового часу, і якщо, наприклад, пам'яті для нашої програми буде недостатньо, то вона може починати підвисати через якраз цей Major GC. Тоді треба дивитися вже на тюнінг, виділяти більше пам'яті Java програмі і так далі. Дивитися, яким чином покращити швидкодію. Ну і ще зараз розглянемо Minor GC і Major GC, як це відбувається. Бачимо, що у нас тут є наш Hidden Space. Цей от Survival Space, він, до речі, ділиться ще на дві частини From і To. Бачимо, що коричневим у нас помічені об'єкти, які вже вийшли з області видимості. Ми ті об'єкти, які не вийшли з області видимості, ми розміщаємо в To Space. І живі об'єкти, які знаходяться в From Space, копіюємо в To Space чи в World Generation, якщо вони достатньо старі. А Eden і From Space очищаються. Тобто у нас тут об'єкти знаходилися в From. Так, значить, це ми перенесли сюди. Ну і в результаті у нас, коли у нас наш Minor GC почиститься, то у нас фактично Hidden Space повністю буде пустий. Область Survivor Space тут буде повністю пуста, а From Space, тому що ми перемістили з області ту в Old Generation, так? А область From у нас буде містити, якраз це от буде Survivor об'єкти, які у нас вижили після того, як запустився Minor GC. Ну, це в кращому випадку, тоді, коли у нас, наприклад, пам'яті було достатньо для того, щоб розмістити наступний об'єкт. Але я вже казав, що може бути така ситуація, коли після Minor GC пам'яті все ще недостатньо. І тоді у нас буде запускатися Major GC. Ну, запускається GC, застосунок призупиняється. Бачимо, що тут у нас також. Так, тут у нас також застосунок призупиняється, але час, на який він призупиняється, він значно менший, ніж той, який є необхідний для того, щоб запустити цей Major GC. Ну, вони тому так і називаються. Minor, тому що воно швиденько все почистило, а Major, тому що там буде певний час використовуватися для того, щоб це все почистити. І час цей буде доволі замітний для користувача. Значить, збірник проходить по дереву об'єктів Old Generation і помічає живі об'єкти. Тобто дивиться, які об'єкти у нас вийшли з області відомості, які ні.
всі живі об'єкти суваються. Це якраз самий поганий варіант, коли необхідно сувати ці об'єкти. Тобто усе об'єкт, який не вийшов з області видимості, його треба перемістити на місце цього об'єкту. Ну, відповідно, цей об'єкт треба перемістити сюди. Ця операція, вона доволі містка. Тобто це от переміщення об'єктів, їх там може бути, якби, наприклад, у нас ієрархічної пам'яті не було в Java, тоді б у нас все таким чином виконувалося, і це б займало дуже багато часу. Але Major GC, він не так часто запускається, але все одно часу займає досить багато. Це от відбувається якраз, процес називається ущільнення пам'яті. Ну і тоді, коли у нас Major GC запустився, то фактично далі відбувається Minor GC, тому що у нас Old Generation звільнився, тоді Survivor Space знову переміщуються ці от об'єкти, і тоді у нас ці от об'єкти, які тут, також переміщуються в Survivor Space, і тоді пам'яті буде знову достатньо для того, щоб розмістити новий об'єкт, тому що у нас всі нові об'єкти, вони в Hidden Space розміщуються. Ну і відповідно після змору спіття у нас от ці от зелені об'єкти, вони, які не вийшли з області видимості, вони залишаються в Old Generation, а ця от область пам'яті, вона вже може використовуватись для того, щоб перемістити об'єкти з Survivor Space сюди. Так, в принципі, це весь теоретичний матеріал, який сьогодні я хотів вам розказати. Якщо є якісь питання, задавайте. Питань, я думаю, нема. Так, давайте я ще запис зупиню зараз.